Навчає грузинського виду бойового мистецтва та виховує з хлопчиків справжніх чоловіків, які вміють захистити слабших, поважають жінок та є мудрими і стриманими. Східну культуру до спортивної зали приніс тренер грузинського походження Зураб Голашвілі. Щоб уміти себе захистити, з цього почався весь шлях спортивної кар'єри, спортивного життя. Мені було десь 14-15 років. Я увлекался восточным единоборством. Не хочу никакого тренера обидеть, але восточное единоборство – це не для улицы. А наш вид спорта – саме тут хорошая уличная драка. У Берегові чоловік живе близько 13 років. Пан Зураб змінив Кавказькі гори на Карпати, адже зустрів на Закарпатті кохання. Грузин вивчив українську та угорську мови і швидко інтегрувався у місцеву культуру. Мужчина взагалі должен бути порядочний, я так вважаю. Через єдиноборство пан Зураб не тільки вчить молодь любити спорт, адже прагне також представити, бодай, невелику частину чудової стародавньої грузинської культури. Основне – так. Порядочність, ще раз відмічу, дисципліну і культуру спілкування, спілкування з людьми. Обов'язково поважати противника. Якщо противника не будеш поважати, ти його не побориш ніколи. Завжди є шанс недооцінити, як з москалями. Десь 3 місяці. Почти завжди. Ну, мені більше подобається боротися. Цей унікальний вид мистецтва носить назву хрідолі. Він історично вважається стилем боксу, що проводиться однією рукою, який колись був популярний у Грузії. Культура бою. Цей вид єдиноборств називається хрідолі. Він перекладається як мистецтво дуелі. В собі має 3 дисципліни. Це боротьба, це чистий кулачний бой і бой на холодному оружі. Але бой на холодному оружі ми тут не викладаємо, воно діткам не потрібно. В восточних єдиноборствах чорний пояс. Ну, тут, коли боєць досягає определеного мастерства, він на такому рівні должен владіти своїм тілом, щоб дати відпор одною рукою. Спортсмени у залі не лише опановують східне мистецтво бою, а також виховують у собі мужність та дисципліну. Хрідолі вчить принципам самозахисту. Своїх вихованців тренер вчить витримці та вмінню шанувати супротивника. Адже це одна з головних складових перемоги. Справедливість, по-перше, і що? Це повага до сідини, розумієте, що кажу? Це повага до маленьких, повага до жінок, повага до віри, повага до себе, в першу чергу. Група немножко розпалася з-за того, що ситуація в країні така, що деякі сім'ї просто виїхали. Да, виїхали. Ну, чоловік десь до 20 є. Зараз тренування з хрідолі відвідує близько 20 учнів, як хлопців, так і дівчат. Пан Зураб прагне популяризувати цей вид боротьби на теренах Закарпаття та виховати справжніх чемпіонів з сильним духом та глибокою культурною обізнаністю.